Сьогодні ми будемо готувати ось такі смачні макарони зі спаржею. Так, спершу я ставлю на вогонь воду для наших макаронів. Поки наша вода закипає, я нарізаю цибульку. Ось так, міленько, на чверть кільця. Вже закипіла вода. Трошки зменшуємо вогонь, а додаємо сольки трошки. Відправляємо наші макарончики варитися. Ось так. І помішаємо. Часом на сковорідку ми додаємо олійки. І відправляємо сюди обжарюватись наш лук. Так, сюди лучок. Далі, поки наша цибулька смажиться, ми додаємо італійські трави сюди. Суміш перців. Нам потрібно, щоб була паприка. Трошки перчика. І додаємо сушений чесник. Якщо у вас нема сушеного, можете додати звичайний чесничок. Трошки додамо. І обжарюємо нашу цибульку. У нас все обсмажується. Я натру сир на терку. Натираємо. Десь 100 грам нам знадобиться твердого сиру. І також я відкрила баночки. Ось така у мене спаржа консервована. Та помідори у власному соці. Так, до нашої цибульки, вона вже, бачите, підсмажилась. Трави пахнуть нереально, просто дуже смачно все це пахне. І ми додаємо помідори. Десь півбаночки я додаю. Ось тут це буде забагато, десь півбаночки. І усе це дуже добре ми помішаємо. І сюди ж я додаю нашу спаржу. Прямо трошки із водичкою, так, десь теж півбаночки. Так, буквально декілька хвилинок все має проготуватися, щоб всі наші смаки поєдналися. І ми бачимо, що вже наші макарони майже готові, бачите? Ми їх зливаємо, додаємо тепер наші макарони сюди. Не макарони! Богдан. Так, додаємо. Все добре, перемішаємо. І у саму останню чергу ми додаємо сюди наш сир. Додаємо сир і все знову перемішуємо. Додаємо сир. І знову все добренько перемішуємо. Це вже дуже смачно все виглядає. І все. Можна тепер відправляти це на тарілочку і куштувати. Дивіться, яка краса в нас вийшла. Куштуйте, це дуже смачно. І до нових зустрічей. Вподобайки та підписуйтесь на канал.